Вітаю глядачів. Сьогодні я хочу вам показати свій стелаж, і я зробив на нього освітлення. Ось такий у мене стелаж на модельки. Ось я до нього приробив світлодіодну стрічку. Ось бачите, тут по краях стрічка йде із цього боку, тут з краю стрічка. І так само на цьому стелажі йде стрічка світлодіодна. Я кілька днів бавився тут з цим освітленням і нарешті закінчив. Хочу цим поділитися з вами. Зараз я вімкну освітлення. Ось. Ось так здалека виглядають стелажі мої. Зараз день, але ввечері більш яскравіше, гарно виглядають машинки. У мене в цю кімнату сонце практично не світить. Ось, я так і зробив так, щоб було добре модельки видно, бо так на стелажах темнувато. Ось, а так гарно видно модельки. Освітлені вони, їх гарно видно. Ось. Я його планував закінчити ще в минулому році зробити, але мені не вийшло. Я ж нарешті і зараз я закінчив. Ось, ось такий у мене стелаж. Ну, тут на цих стелажах практично тільки вантажівки всі. А легкові в мене в іншому місці, ось тут. А тут в мене також є освітлення, зараз вімкну. Ось тут в мене ось так освітлюється. Також є денне світло, діодна підсвітка йде. Ось так. І цей стелаж також в мене підсвітлюється. Ось. Сюди зробив підсвітку. Єдине, що ось тут залишилося в мене цей кусок стелажа не освітлений. Я тут також планую світло зробити. Ну, вже як вийде, не знаю. Ось так. Дякую за увагу. До зустрічі.